кожного року на нашій базі ми чекаємо школи, дитячі садочки і всіх учнів, дітей міста на наші заходи. Я хочу сказати, що сьогодні я хочу, щоб ви відчули дух казки, в який ви будете зараз відпочивати, робити своїми руками вироби і отримаєте масу задоволення. З самого ранку на дітей вже чекали майстер-класи та розважальні локації. На одній з них із паперу створювали символ міста – лелеку. Сьогодні ми робимо ось таку лелеку, вона мені дуже подобається, і я хочу зробити таку саму. Олена раніше займалася танцями, але зробила паузу, щоб добитися успіхів у моделюванні. І вже є одним з переможців виставки конкурсу «Фортеця Хобімайстер» у Кропивницькому. Я займаюся лише перший рік, але вже багато чого вмію. В мене є нагорода, я зробила модель «Зустріч двох розвідгруп». Обласний центр туризму вчив юнаків і дівчат азам туристичної справи. На сьогоднішньому святі я допомагаю як волонтер. Я готовий допомагати іншим дітям, щоб вони навчилися лазити. Наймолодші учасники свята ось на цій локації виготовляли пам'ятні медалі з глини, а юні судомоделісти влаштували показові виступи. Я буду свій корабель 46-й, він на радіоуправлінні. Це не судно маленьке, а великий ракетний корабль. Подібний корабль можна побудувати за рік. Що материнська сила дає дитині для польотів крила. Бо тільки той, хто маму поважає, завжди, мов птах, до неба долітає. Облаштували для дітей навіть каскодром. Дідусь Павлусь читав казки про Кропивницький. Юному Микиті сподобалося, і він вирішив відвідувати станцію юних техніків частіше. Мені дуже сподобалась казка, як казка співає пісні. Мені дуже сподобалось, я хочу займатися суті. Поряд дітей вчили власноруч виготовляти квіти. Першокласниця Варвара працювала над подарунком мамі. Я зараз роблю цю пан і склею його. Я цю квітку роблю для мами. На завершення заходу на малюків чекав сюрприз. У небі, як лелека, над ними пролетів літак. Лара Гуріна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.